цивільному житті до 28 лютого 2022 року. Працював заступником директора з навчально-методичної роботи Сторожинецького лісового коледжу. На Буковині у нас. Маю хобі, над яким значний проміжок часу працював, вдосконалювався, переросло в щось більше і на певний момент, 2017 рік, 2018, вийшов на рівень призера всеукраїнських змагань лісорубів. До цього року досягнення множились, в принципі, боровся за відбір на чемпіонат світу ще з 16-го року. В 22-му році чемпіонат не відбувся в Сербії. Згідно списки, 26 лютого з'явився військкомат і 28-му вже був мобілізований. Нічого не залишалось для чоловіка мого віку, скажімо, маючи певні фізичні можливості, так, відчуваючи покликання, аніж стати до лав, ну, зокрема, Державної прикордонної служби. На даний момент є командиром загальновійськового резерву номер 2. Водночас за посадою в Державній прикордонній службі заступник начальника застави вогневої підтримки 3-го загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Ми залучалися до влаштування інженерних перешкод з сторони недружної до нас РБ «Білорусь». Ці інженерні загородження полягали у влаштуванні достатньо потужних завалів в соснових лісах Чернігівської області. Там теж мій фах знадобився, і хобі, зокрема. Тобто звалювання дерев різного діаметру, звалювання в правильних напрямках. Початок лютого вийшли на мене тренер збірної України серед лісорубів, і мені було просто повідомлено, що буду включений у розклад збірної серед професіоналів збірної України, на що я повідомив, що пріоритетом на сьогодні є в мене військова служба. За поточної ситуації, якщо було все нормально, в принципі, був би втішений і був би, скажімо, мотивований представити збірну України, тому що навіть в короткому проміжку, який розглядався тренувань до чемпіонату світу, ну, вважаю, що з чернігівською ротацією, де певні навики були згадані, влаштування інженерних споруд саме в лісових масивах на Поліссі, зміг би, скажімо, долучитися до доробку української збірної.